Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Громадяни РФ масово скаржаться на конфіскацію своїх автомобілів митною службою в Німеччині. Митна служба Німеччини почала заарештовувати автомобілі на російських номерах, навіть особисті машини росіян на німецькій території наразі під забороною. Про це повідомило про кремлівське видання РБК, посилаючись на коментар німецької митниці. В Німеччині почав працювати регламент про заборону імпорту низки російських товарів до ЄС, зокрема автомобілів. Під заборону потрапили також особисті машини росіян, які в'їжджають до країни. Техніку почали конфісковувати, про що росіяни пишуть у мережі під конфіскацію Потрапляють автомобілі на російських номерах. Регламент був прийнятий ще у 2014 році у відповідь на військову агресію росіян у Криму та на Донбасі. Однак, про перші випадки конфіскації автомобілів інформація почала надходити лише зараз, після ухвалення євросоюзом 11-го пакету санкцій проти РФ. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Без автомобілів опиняються також росіяни, які проживають. Ваючи в Німеччині, вирішили залишити російські номери. В одного машину забрали прямо з двору власного будинку в Гамбурзі. Теоретично сьогодні під забороною перебування російських авто на всій території Євросоюзу. Проте відомості про конфіскацію поки що надходять лише з Німеччини. Варто чекати на подібні дії і від влади інших європейських країн, які не в захваті від агресивної поведінки Москви. Росіянам, які наважаться вирушити до однієї з країн ЄС, не радять їхати власними машинами. Їм доведеться або звернутись до. Компанії з оренди авто або звернути увагу на громадський транспорт. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.